Чимало регіональних та центральних ЗМІ вже говорять про послаблення карантину у Мукачеві, що передбачає відкриття парків та торгових центрів. Але ж саме ці локації є місцями найбільшого скупчення людей. Що про це думають місцеві? Зараз поцікавимось. Я за. Чому? Тому що ви занадто довго. Тут, думаю, що достатньо вже. Якщо дотримуватися далі обережно, носити маски чи дотримуватися дистанції, цього буде достатньо. Не обов'язково це продовжувати. Я думаю, що вже, якщо звернути увагу на Європу, як там також відбувається, ситуація гірша, але потихеньку, понаростаючи йде вже з послаблення карантину, тому я думаю, що ми так само можемо потихеньку послаблювати. Ну і прекрасно. Ви знаєте, ми вже всі змучилися від того всього. Давайте вже вертаємося до нормального ритму життя і беремося до роботи. От і все. Прийшло півтора місяці чи більше. Я думаю, що треба робити послаблення. Поступово, поетапно. На рівні і держави, і на рівні місця, щоб це відображалося на свідомості громадян. Звісно, що за. Ну, за, потихонечку треба якось приспособлюватися. У нинішній час, поки ми ще немає транспорту, там все одно з дітками десь треба гуляти. З дітками окремо. Ну, я не думаю, що там вже буде аж таке скоплення людей. Потихеньку треба щось робити. Знаю багато сімей молодих, які, маючи двох маленьких дітей, живуть на квартирі, не отримують зовсім ні копійки допомоги. Мають кредити на битову техніку. Їм кредит не скастили, щоб переклали. І вони нічим не мають кормити дітей. Ну, я думаю, що трошечки ранувато буде. Бо багато ще кожен день бачимо, 400-500 було позавчора. Ще би треба трошки почекати. Така моя думка. Згідно з протоколом комісії ТЕП та НС номер 14 Мукачівської міської ради від 30.04.2020 року, з 4 травня на території Мукачівської міської ОТГ можуть працювати торгові центри та будуть відкриті парки і сквери. Попри те, що загальнодержавне послаблення карантину в Україні має розпочатися лише з 11 травня. Сьогодні на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив, що рішення про послаблення карантину приймають виключно на рівні держави після загальних зборів МОЗ із епідеміологами, вірусологами та іншими кваліфікованими фахівцями. Згідно закону про інфекційні хвороби, чітко визначено, що введення карантину на території країни – це прерогатива виключно Кабінету міністрів. Тому це, з юридичної точки зору, як мінімум порушення закону, бо в органах місцевого самоврядування не існує таких повноважень. Ми поспілкувалися із лікарем-інфекціоністом для того, аби з'ясувати, якими можуть бути наслідки передчасного послаблення карантину. Послаблення карантину допускається в тому разі, якщо система медична готова до прийняття більшої кількості пацієнтів. Наразі поки що зберігається тенденція до зростання пацієнтів, які інфікуються, і рішення про припинення карантину, воно є виключно політичним і обґрунтованим економічними питаннями. Тобто це більше рішення міської влади, пов'язане з можливим колапсом по платежам. Якщо брати медичний аспект, то, на жаль, він говорить поки що про те, що кількість захворівших буде зростати, і просто його, цей карантин, варто було оптимізувати. Таким чином, як це зробили в Швеції. Заборона виходити людям, які мають понад 60, а також мають групу ризику, а також допустити до роботи виключно тих людей, які мають позитивні імуноглобуліни G, і таким чином можна визначити, хто є з них імунним, і молодь може приходити на роботу з дотриманням усіх правил соціального дистанціювання. За таких умов, підкреслює пан Віктор, послаблення карантину не матиме надто поганих наслідків. Ну а ціллю загальнонаціонального карантину для кожної країни було ніщо інше, як максимально розтягнути пікове навантаження COVID-19 у часі, аби оптимізувати медичні резерви. Відтак саме після проходження піку карантин можна послаблювати. В Україні ж епідемія ще не пішла на спад. Про це говорить кількість інфікованих. Поки у нас немає тенденції до спадання кількості інфікованих, ми піку не досягнули. Пік буде досягнутий тоді, коли крива інфікованих і крива смертей буде мати тенденцію до зниження. Якщо ми зараз маємо, то в середньому реєструється по Україні 500 випадків, по Закарпаттю в середньому 20 випадків в день. Тобто до тих пір, поки не буде, наприклад, падіння на 10, 7, 5 випадків в день, ми не можемо говорити, що ми пройшли пікове навантаження.
Тож пік епідемії у нашій країні зараз або ще лише буде. Все залежить від статистики, яка останнім часом є невтішною. Тому чи є безпечним зараз послаблення карантину у декотрих населених пунктах? Це питання є неоднозначним, адже людям у сьогоденні не тільки вірус страшний, а й безробіття. Заручником пандемії в Україні став малий та середній бізнес, який залишився без підтримки влади. Жителі кажуть, хотілося б, щоб державну політику під час епідемії не перетворювали на лебідь, рак та щуку. Адже за всією цією трагедією – людські життя. І влаштовувати експерименти в цій ситуації недоречно.